Розбили голову за те, що він просто виконував свою роботу. У столиці жорстоко побили інспектора з паркування, бо виписав штраф. І такі випадки на рідкість. Київські урядники вже навіть думають над тим, щоб приставити до паркувальників муніципальну варту. Борис Сачалко докладніше. Набильці ліжка, робоча жилетка. Сам у робочій футболці. Із поламаним носом. Бувало і краще, як я себе почуваю. Сергій – інспектор з паркування. Учора взявся оформлювати штраф на порушника. Порушник те побачив, прибіг до машини, трохи посварився, але поїхав. Хвилин там через 10 він повернувся на місце. Почав нецензурною лайкою ображати мене, казати непристойні речі. Після чого я там в цій дискусії назвав йому суму штрафу і сказав, що вона йому надійде по пошті, і він наніс мені перший удар. Два перших удара він мені наніс, там перший там в щелепу, другий там одразу розсік мені бровку. Двома ударами не минулося. Сергій бризнув у нападника балончиком, той утік. Інспектору викликали швидку. Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, перелом кісток носа без зміщення, параорбітальна гематома зліва. Наразі стан хворого стабільний, середнього ступеня тяжкості. Фотомашина нападника із протоколу про порушення правил паркування швидко передали поліції. Протягом 2 годин працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено та затримано водія автомобіля «Шкода». За скоєне затримано загрожує до 5 років обмеження волі. Постійно у інспекторів конфліктні ситуації, постійно нервовість. Це керівник столичної інспекції з паркування. Каже, останнім часом конфліктів більше, бо його працівники діють завзятіше. Лише за кілька місяців вийшли на стахановські показники. Менше 3 десятків інспекторів устигають виписувати за день близько 1000 штрафів за неправильне паркування. І це не максимум. Каже, зазвичай у його колег є нагрудні камери. Вони дещо утихомирюють палких киян, але в побитого Сергія того дня камери не було. А після цього інциденту, каже, в інспекторів може з'явитися ще один вид захисту. Коли плануються рейди інспекторів, ми завжди залучаємо муніципальну охорону. І зараз, розуміючи і усвідомлюючи, що інспекторам може загрожувати і в подальшому це, ми будемо ще частіше використовувати і можемо навіть до кожного інспектора представити муніципальну охорону. Тобто ми налаштовані показати і місту, і інспекторам, що ми спроможні їх захистити. Побитому Сергієві в лікарні потрібно ще кілька днів відлежатися, потім загоювати рани вдома. Утім, звільнятись він не думає. І якби ця теза прозвучала в іншому середовищі або хоча б іншим тоном, можна було б і сумніватися у її правдивості, а так, ледь ворушачи язиком, Сергій твердить. Я прийшов, щоб змінювати це місто, щоб я навіть коли мене сюди везли на швидкій, то ми стояли в заторі через те, що автомобілі були запарковані в смузі громадського транспорту. Так. І, я просто це, можна сказати, на собі відчув, що наскільки моя робота важлива. Борис Сачалко, Юрій Глядовкін, програма «Вікна», СТБ.